Джорджини подивилися тільки в Ютубі понад 8 мільйонів глядачів. Забери мене, бери до свого серця, зачаруй мене, даруй мені Джорджини. Чи на часі зараз про любов? Не просто на часі. І нехай любов рікою розлється. Чи як ви ставитесь до мемів у Тіктоці? Прекрасно. Чи мають артисти бути моральними авторитетами? Ти або на боці добра, або на боці зла. Макс Барських переклав «Тумани». Наталія Бучинська переклала «Налийте шампанську». Зразу. Люди знову хочуть ходити на концерт. Так, зали повні. Повертайтесь в Україну.